Отже, далі у нас тема така чутлива для нас усіх – це повернення наших хлопців з полону. Бачимо ми всі ці кадри, коли повертаються, сідають в автобуси наші хлопці. А що відбувається далі? Який шлях тих, хто прибуває з полону в Україну? Що гарантує держава? Як держава опікується полоненими потім? Ми запросили до нашої студії Інну Ящук, державну секретарку МВС України, поговорити про це. Пані Інно, добрий день. Дякую вам, що прийшли в студії. Тема дійсно чутлива для всіх нас. І скажіть, який цей шлях тих, хто вже звільнений з полону в Україні, як працює система з їх реабілітації? Дякую вам. Дійсно, повернення кожного полоненого і полоненої, врятоване кожне життя – це величезна подія для всієї країни, для Міністерства внутрішніх справ, для кожної родини. І цей шлях чітко визначений на державному рівні постановою 296 від 15 березня 2024 року і нашим порядком, який передбачений у наказі Міністерства внутрішніх справ. Наказом передбачено конкретні відповідальні особи, підрозділи, які супроводжують з першої хвилини наших людей, звільнених з полону, медичні підрозділи, соціальні підрозділи, різні установи медичні, які супроводжують і забезпечують реабілітацію. Хочу зазначити, що таким чином після перших хвилин повернення наших захисників і захисниць, вони направляються в медичні установи для першочергового медичного огляду. Для забезпечення харчуванням, для забезпечення одягом належним, засобами зв'язку і таке інше. Після того, коли вони проходять первинний медичний огляд, вони направляються в стаціонарні заклади Міністерства освіти, медичні заклади, де проходять безпосередньо лікування. Я хочу сказати, що війна для нас і для медичних працівників, і для підрозділів, які зараз займаються супроводом, це колосальний був виклик. І ми маємо неабияку відповідальність за оцей шлях реінтеграційний, відновлювальний кожного полоненого і полоненої, які повертаються на українську землю. І тому в лікарнях створені всі умови для роботи мультидисциплінарної команди. Вибачте, де працюють... А це виключно лікарні системи Міністерства внутрішніх справ? Так, це лікарні Міністерства внутрішніх справ, це реабілітаційні центри. Я хочу сказати, що зараз Міністерство долучає дуже великі кошти, нам допомагають міжнародні партнери в створенні умов для реабілітації наших захисників і захисниць. Ми проводимо навчання наших фахівців і створюємо умови для якісної медичної психологічної реабілітації. Я хочу сказати, шановні колеги, що з першого дня з нашими героями, героїнями працюють соціальні працівники. Здійснюється соціальний супровід. На сьогоднішній день створена ціла мережа, система соціальних супровідників, їх на сьогодні ми маємо 580, які з першого дня займаються відновленням документів, встановленням зв'язків із родинами, з військовою частиною, відповідають на усі питання. Це перший момент. Другий момент, я хочу сказати, що з першого дня ми рекомендуємо нашим героям і всім, власне, кому потрібна наша допомога, звертатися на телефон гарячої лінії 1536, де є ціла низка відповідей юридичного спрямування, медичного, інші. Пані Інно, а як ви працюєте з родинами, які дочекались полонених, своїх звільнених з полону рідних? Тому що я так підозрюю, що не завжди вони можуть з розумінням ставитись до певних там медичних оглядів, обмежень в часі. Хто виступає цією стороною медіації між звільненими хлопцями і родинами, які хочуть цілковито ними володіти з перших хвилин? Ми розуміємо, що це дуже щемливий і дуже довгоочікуваний момент зустрічі, і тому наша команда завжди з розумінням ставиться до зустрічі, і якщо рідні дізнаються, що їхні діти, їхні члени родин повертаються з полону,
то ніяких заперечень проти зустрічей і спілкування немає. Окрім того, коли ми направляємо для комплексного обстеження звільнених з полону, то і родини просять або переночувати, або побути довший час з своїми членами родин, ми абсолютно не заперечуємо. І більше того, ми розуміємо, що це є частина соціальної адаптації і реабілітації. От, власне, про адаптацію і реабілітацію. Чи оцей шлях і система адаптації і реабілітації – це наше якесь власне напрацювання українське з огляду на той досвід, який ми маємо? Чи ви брали ще і щось із закордону? Нової практики, чи були такі речі? На превеликий жаль, дорогі колеги, ми маємо такі випробування, які не знаю, не пам'ятаю, які з країн Європи найближчі Допустимо, час. Ізраїль. Так, в них же там конфлікти військові дуже часто відбуваються. І так само це прикордонні конфлікти, де на кордоні одна сторона взяла позицію іншої сторони і потрібно потім проводити обмін. Я так розумію, що в них досвід дуже великий. Так. Допустимо, якщо брати їх. Так, я хочу сказати, що ми докладали і докладаємо зусиль до навчання наших колег для того, щоб бути більш почутими з їхньої сторони, допомогти психологічно, створити умови для відновлення ментального здоров'я. І в зв'язку з тим, у нас наші колеги навчалися і в ізраїльських установах, проходили навчання і соціальні працівники, і медичні працівники. А є щось таке, не таке прикладне, практичне, що от запозичили, там, наприклад, реабілітація, якась особливий вид реабілітації, які ви тепер бачите, що ви десь підгледіли, можливо, але він допомагає. Там, наприклад, реабілітація, там є реабілітація з тваринами, наприклад. Я хочу сказати, що наші колеги отримали досвід з багатьох країн, Ізраїля в тому числі. І оцей шлях повернення, шлях реінтеграції в кожній складовій є вкраплення іноземного досвіду. Те, що ви сказали, ми використовуємо і традиційні, і нетрадиційні методи відновлення наших поранених, людей, які вийшли з полону, в наших реабілітаційних центрах. Це і іпотерапія, це і каністерапія, це різні методи і форми. Арт-терапія. А що таке іпотерапія, каністерапія? За допомогою коней. Все ж таки тварини присутні. Ага. І ви знаєте, я хочу сказати, що ці технології і ці підходи, ці методи відновлення людей, відкритого спілкування, вони використовуються в багатьох країнах. Тому ми і зараз продовжуємо навчання, продовжуємо спілкування для того, щоб достукатися і допомогти відновитися нашим героям. Пані Інна, от ви на початку обмовились, коли ви там сказали, що іноді шукаєте рідних звільнених з полону, так? Я зараз подумала, що в нас найчастіше в кадр потрапляє. Ми про це, я думаю, що 90% таких історій, коли люди, родини чекають, несамовито чекають своїх рідних в полоні, з полону. Але що трапляється з тими, які повертаються з полону, а їх з якихось причин взагалі ніхто не чекає? Чи вони не мають рідних, чи рідні загинули, чи рідні поїхали, чи просто перервалися зв'язки? Угу. Що з такими людьми відбувається? Хочу сказати, що такі випадки поодиничні, але, на превеликий жаль, і такі речі трапляються. Тому вступає в роботу команда підтримки, яка дійсно здійснює супровід. Ми допомагаємо не просто у відновленні здоров'я і соціальних ерготерапевтичних таких навичок, а ми допомагаємо знайти роботу, пройти ВЛК, тобто бути успішними і навіть в таких історіях. І якщо відверто сказати, то загальної кількості людей, які звільнені з полону, ми за статистикою маємо 75% – це люди, які повернулися у стрій після відновлення і після лікування. Так. Хоча за законом тепер вони мають право не повертатися. Абсолютно. Лише одиниці подають рапорта на звільнення. 20% – це ті люди, які звільнені з полону, і через стан здоров'я вони звільнені зі служби, але у нас працює система допомоги нашим колегам, і ми пропонуємо вакантні місця, і більшість їх залишається в системі Міністерства внутрішніх справ працевлаштованими. Пані, на матеріальне забезпечення. Ми знаємо, що останнім часом сім'ї тих, хто перебуває в полоні, регулярно отримують виплати. Так. В той момент, коли людина повертається, оцей місяць, коли вона чи більше відбувається на реабілітації, яка в нього є соціальна, фінансова підтримка в цієї людини?
Вона припиняється, оця виплата, так, щомісячна? Вона припиняється, тому що змінюються умови, так, і здійснюється відповідно до чинного законодавства. І тих 100 тисяч, які отримували вони під час навіть полону, вони припиняються. І ніякої вже фінансової підтримки не відбувається? Ні, іде фінансова допомога відповідно до виплат, які передбачені законодавством. А які передбачені? До 30 тисяч. На місяць? Так. А пані Інно, от ви зазначили про те, що 75% повертається у стрій, тих, хто був у полоні. Як довго цей шлях потрібно пройти реабілітаційний? Ну, в середньому. Як швидко? Чи програма там у вас передбачає, що це має бути рік, чи може менше, як ви бачите, дивитеся по досвіду? Досвід показує, що немає людей, де би ми чітко прописали однакову кількість днів і один протокол лікування. Тобто це глибоко індивідуальні речі. І під час того, коли працюють медики, працює в лікарні мультидисциплінарна команда, яка визначає шлях лікування, щоденний шлях лікування, і під час реабілітації в медичних реабілітаційних центрах так само шлях реабілітації теж глибоко індивідуальний. Хочу сказати, що мінімальний термін 14 днів, але сьогодні ми маємо практику, де наші лікарі рекомендують до 50 днів. Тобто, відповідно до стану нашого героя-героїні визначається термін. Пані Інна, і на завершення, от ви мене справді вразили цією статистикою, що 75% повертаються, попри те, що можуть не повертатися. Так. А яка ваша, на вашу думку, і от за вашими спостереженнями, головна мотивація після полону, після тортур знову повертатися на фронт? Весь період, коли наші захисники і захисниці знаходяться у в'язницях, змінюють місце, піддаються певним тортурам, психологічному, моральному тиску, вони душею і серцем з Україною. І перші питання після родини вони задають, а що в Україні? І це надзвичайно приємно. І коли вони відновлюються, єдине бажання – відновитися і стати з побратимами в стрій. І особисто я спілкувалася з багатьма такими людьми, де гордість розпирає через те, що вони готові йти далі, вони розуміють ціну сьогоднішнього дня, і це велика честь нашій країні мати таких героїв і героїнь. Пані Інна, дуже вам дякуємо. Інна Ящук, державна секретарка МВС України, була гостею прямого ефіру єдиного марафону. Ми повернемось буквально за мить.